Доброго вечора. Ефірі «Тема дня». Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів працює над розробкою нового Трудового кодексу України. Про це повідомила голова комітету Галина Третьякова 23 вересня на форумі Національної безпеки коаліції. Зараз пропоную переглянути її коментар. Я думаю, що ви протягом 1,5-2 місяців побачите Трудовий кодекс, який буде дуже ліберальним для роботодавця. Ми будемо намагатися створити для бізнесу дуже прості і дешеві умови відкриття і закриття робочого місця саме для того, щоб робочих місць створювалося більше. Хочемо, щоб ви створили мільйон таких робочих місць впродовж 5 років. Це означає, що ми будемо трохи дискримінувати найманого працівника. І за це бізнес має включитися в пенсійну реформу другого рівня, отримавши здешевлення на відкритті-закритті робочих місць. Трішечки поступитися і на 1-2% направляти на створення власних накопичень для громадян. Голова Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова. Сьогодні про майбутнє нововведення нам розповість Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. Доброго вечора вам кажу. Доброго вечора. І хочу одразу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в режимі прямого ефіру, тому телефонуйте до нас та ставте свої запитання нашому гостю. Отже, поясніть слова пані Галини, що нас очікує і українців від цього нового кодексу. А я не можу пояснити слова пані Галини. Вони взагалі нас не то що обурили, як профспілкове середовище, вони вас, м'яко кажучи, здивували такі слова, особливо коли політик, державний діяч високого рангу використовує слово «дискримінація» найманого працівника. Ми не можемо змиритися з її точкою зору, з її поведінкою, тому що ми розуміємо, так, Кодекс законів про працю діє в Україні ще з 1971 року. І саме прихильники його зміни сьогодні стверджують, він радянський, він комуністичний. Але вони за цими словами не говорять далі. В цей кодекс законів про працю в часи незалежності української держави внесена 81 системна зміна. Тобто прийняв парламент закон про охорону праці в 1994 році і весь розділ охорона праці змінився на підставі цього закону. Прийняли закон про оплату праці і маєте новий розділ в Кодексі законів про працю. Прийняли закон про відпустки і новий розділ про відпустки. Тому він є сучасний, осучаснений. І якщо там є 264 статті, то до 40% Кодексу законів про працю вносилися зміни. І погодьтеся, що цей Кодекс законів про працю, він стояв на стороні найманого працівника. Так, пані Третьякова зустрілася з Національною бізнес-асоціацією. Туди входять галузеві асоціації, наскільки мені пригадується, які об'єднують 40 тисяч підприємців. Так, ці люди створюють робочі місця. Так, Господь дав їм можливість, талант керувати, створювати, але без людей найманої праці, ті, які своїми руками або ж своєю головою створюють цей продукт, ну, ким ти покеруєш? Забери від нього найманого працівника. Який в тебе буде бізнес? І сьогодні такі заяви, вони і суперечать документам Міжнародної організації праці. Ну, от, зокрема, в цьому році ми святкуємо 100-річчя створення Міжнародної організації праці та 1919 рік. Не дарма світові лідери зібралися і домовилися. Є держава, є уряди, є роботодавці, підприємці і є наймані працівники. І в межах цього трикутника має бути певне порозуміння, мають бути домовленості, мають шукатися компромісні варіанти рішень, а не однобокі, не односторонні. Тобто ми зараз розуміємо, що, на вашу думку, не потребує змін кодекс, який діє зараз? Трудовий кодекс законів про працю, який діє зараз, він може мати певні косметичні зміни. Але, згадайте, з підегідою саме Міжнародної організації праці більше 10 років працювали тристоронні органи соціального діалогу, органи державного управління, роботодавці і профспілки, які напрацьовували варіант Трудового кодексу. Ми досить довго там сперечалися, ми досить довго знаходили компромісні варіанти вирішення питань, і Верховна Рада попереднього скликання його вже проголосувала у першому читанні. В принципі, з цим варіантом ми, як представники найманих працівників, ми погоджувалися вже. Хоча розуміли, що в якійсь мірі ми йдемо на компромісні рішення. Але заяви, що ми зробимо новий неоліберальний кодекс, який
дасть можливість створювати дешеві робочі місця. А скажіть, будь ласка, що таке дешеве робоче місце в розумінні пані Третьякової? От. Я розумію, що таке дешеве робоче місце? Це робоче місце, де немає належних умов праці, яке є травматично небезпечне, і де людина, певно, отримує низьку заробітну плату. Оце в моєму розумінні і в класичному розумінні це є дешеве робоче місце. Повноцінне робоче місце потребує певних затрат. Тому оці заяви, вони викликали дійсно в нас значно багато запитань. Зрозуміло, вона поки що зустрілася із бізнесменами, з підприємцями. Я бачив картинки телевізійні, купа телекамер, бо бізнес має гроші. Він може запросити будь-які телекамери, які будуть розповсюджувати і поширювати цю інформацію. А ми будемо, певно, запрошувати пані Третьякову і інших людей, які мають причетність до розробки Трудового кодексу, на зібрання до себе. От, скажімо, 3 жовтня ми в Києві збираємося і будемо обговорювати цю проблему. До речі, розроблятиме Трудовий кодекс не комітет, очолюваний нею, а Міністерство розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства. На вашу думку, це доцільно? Це недоцільно. Ми взагалі маємо заперечення і претензії щодо створення цього міністерства. І коли цьому міністерству передали питання трудового сфери соціального регулювання, сфери соціально-трудових відносин. Раніше це було Міністерство соціальної політики. І саме там органи, державні органи праці були в цьому міністерстві. Тепер йому залишили виключно допомога, субсидії і інші соціальні речі. А от трудове законодавство, соціально-трудову сферу передали це в об'єднане міністерство. І там є внутрішні суперечності. Оскільки Міністерство розвитку економіки, торгівлі, воно має певні регуляторні функції, воно повинно сприяти розвитку підприємництва і робити певні преференції. А за рахунок чого? Бо тепер вони будуть робити за рахунок найманих працівників ці преференції. Який може бути розроблений ними проєкт Трудового кодексу, коли вони націлені, знаю, міністр Милованов, це неоліберал, який хоче, власне, зробити преференції бізнесу. Можна робити преференції бізнесу, але не за рахунок людини найманої праці. От поясніть цей термін неоліберал. Ви вже не знаю. От для мене це теж, я скажу відверто, неоліберали, так називаються, ліберальна, є різні течії. Взагалі-то профспілки не завжди прихильники соціал-демократичної течії. І, до речі, соціал-демократи сьогодні керують багатьох високорозвинутих і соціально відповідальних країнах. Візьміть країни скандинавські, візьміть Канаду, інші. Отам керують соціал-демократи. Ну, на жаль, в нас соціал-демократія була споплюжена Медведчуком і Суркісом, коли вони створили свою ту СДПУО. Вони думали, назвуть себе соціал-демократами, їх там приймуть вже в соціал-демократичну спільноту світову. Але так не вийшло. Так от, що нас насторожило, коли пані Третьякова була на цьому бізнес-форумі? Три таких, причому кричущих речі. По-перше, вони хочуть, аби чуть не основною формою найму, навіть не найму працівника, а взаємовідносин між роботодавцем і працівником була цивільно-правова форма відносин. Це не трудова форма відносин. Цивільно-правова форма – людина йде собі на роботу, ніхто з нею ніяких трудових договорів не оформляє, і вона не захищена зовсім. Друге – вони говорять, якщо сьогодні буде укладатися договір між роботодавцем і працівником, то от домовилися роботодавець і працівник на певні умови, уклали договір, то норми цього договору, умови, є вищими, ніж норми трудового законодавства. Це додуматися до того, щоб якийсь локальний документ в рамках якогось одного підприємства був вищим, ніж цілий законодавчий акт в межах держави. Тобто ми розуміємо, що роботодавці можуть диктувати свої правила, і це буде цілком законно, так? Власне, і навіть власне. Вищі за закони, які ну, погодьтеся, навіть зараз, при цьому кодексі законів про працю, як часто порушуються права найманих працівників? Вони нарікають, що цей, як сказав прем'єр-міністр, що сьогодні легше розлучитися в Україні, ніж звільнити працівника. Та сьогодні працівника досить просто звільнити. Це однозначно. Тому оці всі посилання на його радянщину, на те, що він сковує розвиток бізнесу, мені здається, це просто прикриття. А хочеться їм просто мати розв'язані руки для того, щоб людина найманої праці була повністю безправна. Все ж таки, чи ви можете виокремити плюси того, що буде цей новий кодекс? А ми його ще й не бачили. Ми нового кодексу ми ще і не бачили, не тільки будуть його напрацьовувати. Коли, скажімо, ми чітко працювали над кодексом, трудовим кодексом, який прийняв парламент попереднього скликання в першому читанні, давали свої пропозиції, там справді там був діалог
там було обговорення, там громадянське суспільство брало участь в процесі його формування, то тут поки що ми не бачимо цього проєкту. Хоча ми, як Федерація профспілок України, вже надіслали у Комітет Верховної Ради свої побажання, що ми вважаємо повинно бути. От, власне, які це побажання? Ну, побажання вони на 41 сторінці. Тому можна сьогодні спокійно зайти на сайт Федерації профспілок України і їх почитати. Ну, ми хотіли би, щоб, звичайно, основною формою був саме був трудовий договір. Крім того, от ще одне, що викликає в нас значне заперечення, якщо, скажімо, працівник працював на роботі, працює і не має оформлених трудових відносин, то за теперішнім законодавством мене допустили до роботи, я приступив на робоче місце, все, я перебуваю в трудових відносинах з роботодавцем. Допуск мене до роботи – це означає, що я працюю офіційно. Тепер же ж треба буде тільки через суд довести, що ти офіційно, ну, якщо приймуть такий трудовий кодекс, через суд довести, що ти офіційно працював. Бо і це буде стояти, це зобов'язання на самому працівнику. Ну, погодьтеся, коли людина сьогодні приходить працевлаштовуватися, то білими на цій шахматній дошці трудовій грає роботодавець. І в нього сильніші фігури. На його боці юридична служба, в нього є відділ кадрів. Добре, коли приходить інженерно-технічний працівник, який вчив трудове законодавство, охорону праці в вищому навчальному закладі, має певне поняття. А якщо приходить випускник профтехучилища, якого навчили гарно працювати у своїй сфері, він не володіє питаннями своїх прав, трудового законодавства, що йому підсунуть? Людина хоче сьогодні працювати, вона хоче заробити собі кусок хліба, щоб себе прогодувати, відтворити свою робочу силу. І він погодиться, підпише, навіть не знаючи, не усвідомлюючи, яку він собі міг міну підписати в цьому трудовому договорі. Які можуть бути зміни на ринку праці? Які можуть бути зміни? Ви знаєте, у нас вже так є брак робітничих кадрів. Тому що люди виїжджають через низький рівень заробітної плати. А якщо будуть такі зміни запроваджені, то відтік робітничих кадрів і будь-яких кадрів, я можу прогнозувати, буде ще більше. Тому в даному випадку не варто з тим гратися. А треба ще розуміти, що є міжнародне законодавство, є міжнародні норми в сфері оплати праці, взагалі в сфері праці. Я вже згадував Міжнародну організацію праці. Так от, Генеральна конференція Міжнародної організації праці, яка відбулася в далекому 44-му році в місті Філадельфії, вона прийняла відповідну декларацію. І там є три основних пункти цієї декларації. Пункт перший. Труд чи праця не є товаром. Це не товар. Друге. Основою розвитку економіки країни є свобода слова і профспілкової діяльності. Людина має право об'єднуватися і захищати свої права. І третє. Обов'язок кожної уряду, кожної країни боротися з бідністю. От, займіться цими питаннями. Ми сьогодні знаємо, що у нас значна частина населення, можна говорити, 50%, 70-80% перебуває за межею бідності. Навіть за українськими нормами і стандартами. От цими речами треба сьогодні займатися. От якщо проаналізувати діючий трудовий кодекс і також цей кодекс, який був проголосований за нього в 2015 році, які такі основні моменти ви будете відстоювати, аби залишились в новому трудовому кодексі? По-перше, ми будемо відстоювати право людини на свій захист через профспілку. От сьогодні ми маємо, якщо сьогодні хочуть людину, роботодавець своєї ініціативи, хоче звільнити працівника, він повинен отримати згоду виборного органу профспілкової організації, якщо людина є членом профспілки. І ми хочемо, щоб це було збережено. Тому що саме профспілкова організація здатна оцінити, наскільки виправдані дії роботодавця. Ми хотіли би, щоб було беззастережно збережені норми колективно-договірного регулювання трудових відносин на окремо взятому підприємстві. Тому що і в попередньому трудовому кодексі, який проголосований в першому читанні, і зараз буде так званий нормативний акт роботодавця. Тобто роботодавець, якщо він не має профспілкової організації, яка здатна вести з ним колективні переговори, він видає свій нормативний акт, який стає нормою для працівників, робітників цього підприємства. Який це буде... Хто буде контролювати законність цих нормативних актів? Чи відповідають вони нормам українського законодавства? Тобто є досить багато загроз. Хоча були і переваги,
на які досить часто наголошувалися, це збільшення аж на цілих 4 дні тривалості відпустки з 24. Це в 2015-му, так? Оце 2018. Ага. 2019-му. Вони буквально перед розпуском, перед виборами прийняли в першому читанні цей трудовий кодекс. Тому ми готові до дискусії, ми готові до розмови, ми готові професійно працювати над тим, аби знайти от саме цю золоту середину, яка би забезпечила і розвиток бізнесу, і, звичайно, дотримання прав найманих працівників. Давайте от якраз поговоримо про цей кодекс, який вони прийняли в 2019 році. Ви якраз вже зачепили про збільшення відпустки, на вашу думку, чи це справді потрібно, на скільки днів, і чи тоді зміниться кількість днів допустимої відпустки за свій рахунок? Чи вона тоді змінювалася? Змінювалася. До речі, змінювалася. Ви знаєте, що досить часто роботодавці використовують оцю можливість надання відпустки без збереження заробітної плати, в тому числі і навіть в бюджетних галузях. Коли не вистачає коштів на виплату заробітної плати, масово працівники пишуть заяви, йдуть відпустку без збереження заробітної плати на 15 днів. Календарних. Це зрозуміло, відразу видно. Якщо комусь потрібна така відпустка, це, звичайно, реально. Але пишуть люди тим, які це потрібно. А коли це масово, відділами, цехами, цілими підрозділами, зрозуміло, що це вже йде кампанія з метою економії фонду заробітної плати. А в Трудовому кодексі 19-го року, проголосованому попереднім складом парламенту, вже ставилася можливість такої відпустки тримісячної. Ми знаємо про її походження. Це добровільно примусова відпустка. Ну, скажімо, є в нас виробництва, які носять сезонний характер. От кар'єри. Вони замило дорогу в кар'єр, морози вдарили, вже не працюють. Все. Кажуть, давайте, друзі мій, всі пишіть заяви на відпустку, без збереження заробітної плати. І таким чином роботодавець зекономить собі фонд заробітної плати, не виплачуючи людям грошей. Тому, якби ж в нас була дійсно відповідальний бізнес, в багатьох випадках він відповідальний, але в нас є просто люди, які намагаються за рахунок чиїсь більше отримати свою власну кишеню. От. Тому дотримання, безумовне дотримання законодавства, правова освіта, в тому числі і керівників, бо в нас дуже багато цього правового нігілізму. От ми зустрічалися з фактами, коли формувалися об'єднані територіальні громади. І є там заклади освіти, охорони здоров'я, культури. Вони раніше належали району, район формував там бюджети, район формував штати і кадри. І коли щось переходить в ОТГ, людям кажуть, а ви беріть, пишіть заяви на звільнення, а ми вам потім приймемо туди. Хоча закон чітко говорить, зміна підпорядкування, реорганізація, інші форми, вони не позбавляють людину трудових відносин. Трудові відносини зберігаються, якщо немає, звичайно, там скорочення штатів. Тому хотілося, щоб ці люди, які приймають рішення, а це дуже важливо, соціально-трудова сфера – це надзвичайно важлива сфера для людини. Там повинні бути кроки виважені, кроки справедливі і кроки законні. Якщо говорити ще про вихідні, от в інших країнах є менша кількість державних вихідних. На вашу думку, чи потрібно скоротити цю кількість, яка зараз діє в Україні? Ну, скажімо, в нас тривалість, у нас робочих днів, якщо мені не зраджує пам'ять, 252. Це коли ми відкидаємо неділі і ці вихідні дні. Можна і скоротити. Хоча такої потреби великої немає. От, скажімо, я знаю частково досвід Канади, де окрім офіційних вихідних днів є так звані довгі вихідні. Це субота і неділя, і долучається раз в квартал ще третій день понеділок. Це для того, аби сім'я могла кудись виїхати, десь відпочити, провести час разом, а не тільки дім – робота, робота – дім. Тобто є така можливість, є така можливість. У нас цих днів не так багато, здається, збереглося 11. Тому, звичайно, зараз точать зуби ще попередні, давайте ми там 1-2 травня, ну вже 2 травня забрали, залишили тільки 1 травня. Хоча 1 травня – це вихідний день в багатьох-багатьох країнах світу. Ну, зараз хочуть зазіхнути і зазіхають на ваш жіночий день. Кажуть, що жінок треба любити щодень, а не тільки 8 березня. Тобто, певні аргументи є в цьому, але мені здається, що є певна вже усталена форма. Кожного року формується виробничий календар, де зазначається тривалість робочих годин, робочих днів. І мені здається, що країна ж розвивається, правда ж? Вона не стоїть на місці.
От також у 2019 році зріс список причин для звільнення. На вашу думку, в новий кодекс потрібно перебрати цей пункт, який були зміни в 2019-му в цьому році? Ну, в принципі, тих причин для звільнення було достатньо і в кодексі законів про працю. Вони, можливо, там була якась деталізація тих причин для звільнення, але в цілому є дві причини звільнення – з ініціативи роботодавця і з ініціативи працівника. Роботодавець міг звільняти людину, коли проводив якісь там реорганізацію, ліквідацію, могла людина і порушити і трудову дисципліну. Можливо, перелік порушень трудової дисципліни міг бути додатково трошечки збільшений, бо є певні новітні течії, тенденції, там якась комерційна таємниця, можливо, хтось десь, якийсь працівник, продав конкурентам якусь комерційну таємницю, наніс шкоду підприємству. Але це, знову ж таки, це нанесення шкоди. Колись вона була матеріальна, тепер вона може бути, не знаю, моральна. Так чи інакше, в кінцевому підсумку це ж фінансові втрати. Чи хтось вкрав, чи хтось комусь щось продав, якусь ідею, чи розробку якогось підприємства. Також стали зміни стосовно випробувального терміну. На вашу думку, як потрібно в цьому новому кодексі зазначити саме пункт про випробувальний термін працівника? А мені здається, що 3 місяці цілком достатньо для того, щоб оцінити можливості працівника. Тому от є зараз максимальний випробувальний термін 3 місяці. Хай буде 3 місяці. Хоча до цього закону скільки був? Був 3 місяці, а для робітника тільки 1 місяць. А тут ставилося питання навіть збільшення випробувального терміну до 6 місяців. До речі, зараз внесли зміни до закону про державну службу, і державні службовці випробувальний термін збільшують і до 6 місяців. Хоча це не означає, що сьогодні, якщо той термін є 6 місяців, я думаю, можна прийняти якийсь розпорядчий документ, який може сказати, от місяць собі випробувальний термін, ми побачимо, що ти вмієш, що ти можеш, як ти працюєш, наскільки сумлінний, і вже можна прийняти рішення остаточне, чи працювати з цією людиною, чи попрощатися. Тобто ми розуміємо, що зараз профспілки об'єднуються і будуть працювати разом з міністерством, аби дійти консенсусу і все ж таки, щоб не дискримінувати працівника. Вірно? Однозначно, тому що саме наша функція – це захист людей найманої праці. Їхні соціально-трудові права повинні бути збережені. Крім того, в нас є Конституція України, правда ж? І сьогодні кожен, хто живе в цій державі, повинен дотримуватися Конституції. Тим паче міністри, президенти, депутати Верховної Ради. Є стаття 22 Конституції. Що нові закони чи зміни до діючих не можуть звужувати прав і гарантій і свобод людей. А це ж трудові права людини. І якщо новий трудовий кодекс буде звужувати їхні права, то це пряме порушення Конституції. Давайте дотримуватись Конституції. Всі декларують, що Конституція – це найвищий закон. А президент – гарант цього закону. От ви подали вже свої рекомендації. Все ж таки, Побажання. Все ж таки, якщо цей комітет і міністерство не прийме їх до уваги, аби не в тій мірі, чи ви, у вас вже готовий план дій, оскільки ми почули в коментарі, що сказали, що за 1-2 місяці представлять новий трудовий кодекс? У нас є 3 етапи взаємодії чи спілкування із нашими соціальними партнерами. Це органи державного управління і роботодавці. Спочатку ми дійсно ведемо перемовини. Ми даємо пропозиції свої побажання. Потім входимо в процес переговорний, намагаємося переконати, дійти компромісу. Наступний етап – ми можемо війти в юридичну площину, коли будемо відстоювати. Скажімо, що ми вважаємо, що це порушення Конституції, ми подаємо в суд і кажемо, щоб суд заборонив впроваджувати такі норми трудові. Ну і остання форма наших дій – це вуличні протести. Але до вуличних протестів повинні бути готові рядові члени профспілки, свідомі члени профспілки, розуміти, що це саме їхні права можуть порушуватися, що вони можуть в першу чергу потерпіти. І тому треба виходити і захищати свої права, як це роблять профспілки у всьому світі. І на завершення, чи підтримуєте, чи вважаєте ви, що за оцей 1-2 місяці все ж таки вдасться домовитись і профспілкам, і міністерству, і прийняти, і щоб вже прийняли цей новий трудовий кодекс? Я думаю, якщо ми працювали над попереднім більше 10 років, то тут спішити не варто. Краще вивірити свої позиції, краще зрозуміти, хто чого прагне і як можна досягти компромісу. Тому 2020 рік – це не панацея. Вони тільки розпочали свою каденцію, в них є цілих 5 років. Не спішимося, бо поспіхом не завжди можна зробити правильні речі.
Дуже дякую, що взяли участь у нашій програмі. Дякуємо за роз'яснення. Дякую. Нагадаю, що сьогодні з нами був Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. Я вам кажу до зустрічі, гарного вечора. До побачення.